Сьогодні міжнародне свято. Найстаріше одне з міжнародних свят – це День захисту дітей. Наша колега Наталя Чинталян, як завжди, зняла дуже цікавий сюжет. І просто, щоб ви розуміли, що діти дарують нам щастя. І, до речі, забирають багато енергії. І водночас наповнюють нашу душу чимось світлим і таким, знаєте, чесним по-дитячому. Далі подробиці від Наталі Чинталян. Діти – це джерело позитивної енергії, добра та ніжності. Щороку 1 червня святкують Міжнародний день захисту дітей. Це свято не тільки малюків, а й вихователів, батьків та наставників. Діти – це наше майбутнє. Як ми виховуємо наших дітей, таке буде і майбутнє в нашій країні. Я думаю, що навіть сама маленька дитина має право знати свої права, на що в неї є право. І ми, як дорослі, повинні дітям розповідати про це, щоб дитина була захищена від якихось негативних впливів з боку своїх друзів, з боку навіть родичів або якихось чужих дорослих. Абсолютно кожна дитина мріє, щоб її любили та поважали як особистість. Саме тому дитина повинна змалечку знати про свої права на фізичну та соціальну безпеку. Психологи запевняють, що саме розуміння батьків, що дитина їм важлива, потрібна, робить її дійсно щасливою. Ребенок уже, навіть знаходясь в утробі мами, відчуває те, що він бажає, і те, що він важен, те, що він нужен. Окружити ребенка заботою, вниманням, любов'ю і подарити йому в цей день, в день защиты прав ребенка, подарить ему, наверное, то, что он хотел бы, его мечту. Саме сьогодні якраз мрії деяких дітей так і справдилися. Благодійні заходи, приурочені до Дня захисту дітей, проводять вже не вперше. Вони відбуваються саме завдяки благодійним фондам, волонтерам та організаціям. У нас дітки особливі, ми робимо свята, де в нас звичайні дітки з особливими спілкуються, граються. Це є момент інклюзії, яка зараз у нашій країні впроваджується в навчальних закладах. І ми активно це підтримуємо і робимо все для того, щоб особливі дітки відчували себе на рівні з усіма. Діти – це найбільше чудо, яке є на цій землі. Це найбільша радість, цвіти нашої життя. Діти бувають різні, і деякі не відчувають цієї радості. І я дуже рада, і я насолоджуюсь, коли дарю праздник цим дітям, коли бачу їхні улыбки, і коли вони радуються цьому. Розваги, танці та обов'язково солодощі – святковий настрій, який зробив день і дітям, і дорослим. Президент благодійного фонду Наталі поділилася лайфхаком, як діяти, коли дітей, здається, не вгомонити. Коли дитина впевнена в тому, що її люблять батьки або вчителі, або там клоун той самий, так, то вони довіряють. І тоді, коли ти пояснюєш дитині, давай так, от зараз ми так не будемо робити, коли не можна щось робити, ми кажемо, зараз ми так не будемо робити, а потім у нас на це буде час. Діти залишились задоволені і щасливі. Мені сподобалося те, що ми всі зібралися. Просто вже так давно ми не бачилися, що це дуже мала можливість була побачитися, але останній день і ми побачилися. Не дарма кажуть, діти – це квіти життя. Що даєте, те й отримуєте. Найголовніше для дитини – це відчувати підтримку та захист близьких. Наталя Чинталян, Антон Кривобок, «Правда тут лайв». Шановні глядачі, дякуємо вам, що були з нами протягом цього дня. А якщо ви впустили якусь цікаву інформацію, ми завжди вас чекаємо на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не просто чекаємо, а ще й готуємо для вас набагато більше інформації кожного дня. Цікава, актуальна, іноді навіть гаряча тематика. Дзвіночок увімкнути обов'язково. We'll be right back.